У Жмеринській громаді готують до відкриття простір «Почуй-бач». Створюють його для людей з порушенням слуху та зору. Грант на створення інклюзивного центру отримала місцева бібліотека. Та за виграні кошти закуповують обладнання. Лупи для збільшення тексту, озвучені програми, тактильні карти. Така техніка полегшить побут людям з повною або частковою втратою зору, а також нечуючим або слабочуючим людям. З нами на зв'язку Ольга Захарчук, директорка КЗЕ «Публічна бібліотека Жмеринської міської територіальної громади». Вітаю вас! Добрий день! Розкажіть, що за грант ви отримали на реалізацію такого проєкту? Щороку відбувається всеукраїнський конкурс соціальних ініціатив «Час діяти Україна» від благодійної організації МХП «Громаді». І ось в цьому році наш заклад спільно з управлінням культури і туризму подали на конкурс наш проект «Почуй, побач». І отримали допомогу від МХП «Громаді», тобто перемогу. А звідки з'явилась ідея створити інклюзивний простір для Жмеринської громади? Ну, справа в тому, що ця ідея вже існує у нас декілька років. Серед відвідувачів нашого закладу є люди з обмеженням зору, слуху та мовлення. І ось ми вирішили зробити такі дослідження і зібрати інформацію щодо кількості жителів нашої громади, які мають такі обмеження. І, як виявилося, таких людей чимало. Ну, а зважаючи на те, що відбувається у нашій країні останні 2 роки, то ця чисельність, на жаль, не зменшується, а збільшується. А ось умови для розвитку спілкування таких людей, ну, на жаль, нашій громаді недостатні. І тому ми вирішили працювати саме у цьому напрямку. А яке ще ви обладнання ви отримаєте, щоб допомагати людям з порушенням зору або ж слуху? За підтримки міської ради будуть облаштовані спеціальні робочі місця з індивідуальним освітленням. А за підтримки благодійної організації МХП «Громаді» будуть закуплені тифлокомплекс із синтезом мови, електронні портативні лупи, книги шрифтом Брайля для дітей і для дорослих, також телевізор із функцією субтитрів. І планується встановлення тактильної кнопки виклику персоналу для полегшення пересування закладом таких людей, ну і для допомоги у подальшій роботі. Можливо, вже плануєте створювати якісь заходи для майбутніх відвідувачів? Плануємо і вже навіть проводимо. Ось нещодавно в нашому закладі відбулася концертна програма від Вінницької територіальної первинної організації «УТОС» за участю людей з порушенням зору. Під час цього заходу, до речі, наша бібліотека поповнилася аудіокнигами. Також планується ряд інших заходів, серед яких є одним із найважливіших таких, для нашу думку, заходів – це тренінги із вивчення жестової мови. Дякую вам за таку цікаву інформацію, що вийшли з нами на зв'язок. Дякую вам. А нашим глядачам нагадую, з нами була Ольга Захарчук, директорка комунального закладу «Публічна бібліотека Жмеринської міської територіальної громади».